Смертельна аварія на автодорозі Красноград-Перещепине Дніпро, що у Красноградському районі Харківщини. Близько 6 ранку 19 жовтня на трасі зійшлися КАМАЗ, який привозив трактор, та Volkswagen Crafter із 8 пасажирами. Останній, за даними слідства, їхав у напрямку Дніпра. Водій не впорався з керуванням та влетів у вантажівку, яка була попереду. Після мікроавтобус упав у кювет. Три пасажири автомобілі Volkswagen Crafter, один чоловік та двоє жінок загинули на місці пригоди. Ще троє пасажирів, також один чоловік та двоє жінок госпіталізовані до місцевої лікарні з тілесними ушкодженнями різного ступеня тяжкості. Жінки 41 року і 83 років, і чоловік 50 років. У жінки 41 року забій головного мозку, струс головного мозку, у чоловіка переломи нижньої щелепи та 10-го ребра і забій головного мозку, і у жінки 83 років також забій головного мозку. Ще двоє пасажирів мікроавтобуса, які також отримали тілесні ушкодження, від госпіталізації відмовилися, кажуть у поліції. Вирішується питання про затримання особи водія автомобіля Volkswagen Crafter в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За фактом ДТП слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Призвідника аварії можуть відправити за грати від 5 до 10 років з позбавленням права керувати на строк до 3 років. Вікторія Яковенко, медіагрупа «Об'єктив».